російська агресія, втручання у вибори у Мюнхені, говорять про безпеку. Лижна траса на даху сміттєпереробного заводу. Дивовижа у центрі Копенгагена. Бабуся 2.0. Українська пенсіонерка-блогер завойовує інтернет-простір. Про все це у найближчі півгодини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Сьогодні на фронті під час ворожого обстрілу загинув український військовослужбовець. Двоє армійців поранено. Окупанти щодня збільшують кількість та інтенсивність вогневих атак. Тільки за першу половину цієї доби вже 5 обстрілів. Російські найманці атакували наші позиції в районі Попасної, Мар'їнки, Нижнього та Золотого 1. Минулої доби поранено 3 військових. Бойовики 12 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Поблизу Пісків, Опитного та Зайцевого противник бив зі 120-х мінометів, а з артилерії 152-го калібру окупанти знищили будинок у селищі Новолуганська на Донеччині. Літній господар дивом залишився живим. До Чорного моря прямує корабель НАТО. Німецький флагман постійної протимінної групи Альянсу «Вера» зайшов до порту Стамбула. Корабель призначений для мобільного ремонту і забезпечення військових суден просто в морі. Нагадаю, через агресивні дії Росії, країни НАТО розглядають можливість збільшити свою присутність у Чорному морі. Як зробити світ безпечнішим? У наступні 3 дні думатимуть у Мюнхені. Там стартувала 55-та конференція з питань безпеки. Які теми звучатимуть і в якому контексті згадають Україну? Тетяна Лугунова про все докладно. Якби ініціатори першої мюнхенської конференції знали, яким масштабним згодом стане цей форум, то, напевно, обрали би для його проведення зручніше і місткіше місце, ніж готель «Баварський двір». У перші роки і навіть десятиліття у Мюнхені збиралися виключно представники країн НАТО. Гостей було від сили півсотні, і вони спокійно засідали у звичайному конференц-залі. Зараз у кілька разів більше, але традиція є традиція, і конференцію приймає той самий «Баварський». 35 президентів і прем'єрів, 80 міністрів закордонних справ і оборони і сотні експертів з питань безпеки. Цьогорічна конференція наймасштабніша за всю історію проведення Мюнхенського безпекового форуму. Її родзинкою мав стати спільний виступ Ангели Меркель та Еммануеля Макрона. Але президент Франції в останню хвилину повідомив, що не зможе приїхати через напружену ситуацію вдома, де протестують жовті жилети. Нестабільність у Європі і світі – якраз головна тема форуму. У Мюнхені обговорюватимуть Брекзіт, міграційну кризу, вихід США і Росії з так званої ракетної угоди і, звісно, ситуацію на сході України. Поруч з класичними темами – майбутнє європейської безпекової політики, відносини з Росією, українська криза, ситуація на Близькому Сході, роль Китаю у світі – ми торкнемося і нових. До прикладу, на основній панелі конференції ми обговоримо клімат і безпеку. У роботі конференції візьмуть участь українські політики. Завтра у Мюнхені виступить президент. Петро Порошенко вже проанонсував, що говоритиме про втручання Росії в українські вибори. А на традиційному ланчі, який проводить у Мюнхені фонд Віктора Пінчука, дискутуватимуть кандидати в президенти Юлія Тимошенко і Анатолій Гриценко. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні кримсько-татарським активістам, яких затримали на окупованому півострові, оберуть запобіжний захід. Напередодні російські силовики провели обшуки у селищі Октябрське Красногвардійського району. Після трусу 4 чоловіків відвезли до управління ФСБ у Сімферополі. Затриманим інкримінують участь в організації «Хізбут-Тахрір». Її в Росії оголосили терористичною. За Владислава Мангера, підозрюваного в організації вбивства Катерини Гандзюк, внесли заставу 2,5 мільйони гривень. Зробив це адвокат Мангера Дмитро Ільченко. Напередодні суд заарештував голову Херсонської облради до 3 березня з можливістю вийти під заставу. Хоча звинувачення просило для чиновника арешт без права застави. Нагадаю, в понеділок Мангеру повідомили про підозру в організації вбивства Гандзюк. Активістку влітку облили концентрованою серчаною кислотою. Після 3 місяців у лікарні жінка померла. Повноцінне членство у Євросоюзі – головне прагнення України, заявив Володимир Гройсман під час круглого столу, присвяченого імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Прем'єр наголосив, що за останні роки Євросоюз став для нашої держави одним із ключових торговельних партнерів. А пріоритетами подальшої співпраці стануть енергетика, цифровий ринок, митне співробітництво і правосуддя.
Ми повністю відчуваємо підтримку Європейського Союзу і на шляху перетворень, і на шляху відстоювання наших національних інтересів. Наше прагнення – повноцінне членство в Європейському Союзі і повна відповідність стандартів життя в Україні стандартам життя в Європейському Союзі. У центрі Львова обвалилася стіна житлового будинку. Під руїнами опинилася частина квартир з першого по третій поверхи. Чи постраждали мешканці і чому сталася трагедія, з'ясовувала Христина Гашенко. Стіна триповерхового будинку впала напередодні увечері, саме тоді, коли мешканці поверталися додому після роботи. На щастя, люди не постраждали. У квартирах, де сталося руйнування, ніхто не проживав. Завалилася прибудова. Мешканці кажуть, одна із стін ледь не щодня сипалася на очах. Маленький кусочок отакий обвалився вночі, в 3-й годині, невеличкий. Ми то прибрали днем, а в 5-й годині впало все решта. Із 17 квартир будинку частину власники здають в оренду туристам. І лише родина Тетяни Кавковської мешкає тут постійно, розповідає, коли все сталося, була у квартирі і вважає, що це врятувало їй життя. Просто такий суп ішов. Не було такого рохоту великого. І все, і темно стало, тому що пилюка. О, через вікна подивилися, півподвір'я завалено. Рано чи пізно то мало статися. Прибудову ще в 90-х спеціальні комісії визнали аварійною. І 3 роки тому її продали львів'янину з умовою зробити ремонт. Коли в 15-му році він був куплений з аукціону, там була умова, що новий власник мав вивезти його з аварійного стану. Ну, на жаль, власник цього не зробив і ми маємо цей обвал. Чому власник не спромігся взятися за ремонт, ми спитали у міських чиновників, але відповіді вони не знайшли. Зараз ми піднімаємо всі листи, всю переписку, і вона буде надана правоохоронним органам для того, щоб встановити оцю річ, про яку ви питаєте. Після того, що сталося, власнику все ж таки доведеться відремонтувати прибудову, запевняють у міськраді. Загалом схожих аварійних будинків у Львові 19, 5 з яких у критичному стані. Їх планують реставрувати цього року. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. 5-ту добу без світла, тепла і води живуть мешканці військового містечка під Одесою. У Вічі люди перекрили сьогодні міжнародну трасу. Чи вдалося вирішити проблему? Про це далі. Траса Одеса-Кишинів. Зранку її перекрили жителі військового містечка, що розташоване поруч. Раніше воно підпорядковувалось Міністерству оборони. Наразі є частиною селища Хлібодарське. Щоб обратили увагу на нас, що скільки можна мучитися без світла, без води. Через аварію на електромережі люди вже 5-ту добу без світла. А оскільки інші комунікації залежать від наявності струму, та ще й без води та опалення. Дети, которые приходят со школы, они не имеют возможности делать уроки, поесть по-человечески, по крайней мере, отогреться. Детки маленькие, есть груднички. Ну, это ужасно все. У містечку близько 500 мешканців. Поруч дві військові частини. Електропостачання немає й там. Радикийский батальон не может обеспечить беспроводную проводку, потому что командный пункт не запитан. И зенитно-ракетная бригада – то же самое, обесточенный командный пункт. Селищний голова Хлібодарського каже, аварія сталася на високовольтному кабелі, за який відповідає Міноборони. Мовляв, усі ці дні військові шукали місце пошкодження і нарешті знайшли у сусідньому селі. Я думаю, що сьогодні, якщо порив тільки один, який знайшли, то сьогодні до обіду струм уже буде. Але і по обіді світло не з'явилося. Військові хоч і розкопали місце несправності, проте аварію ще не ліквідували. Єдине, що рятує, кажуть люди, наразі відносно тепло. Якщо б був мінус на вулиці, мінус 10, мінус 15, як би взагалі ми там вижили? Цікаво, що 10 років тому люди зібрали гроші на альтернативну електромережу, аби не залежати від військових. Її навіть проклали, але виявилося, що закавика в додатковому обладнанні, яке чиновники досі не можуть закупити. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеська область. Ім'я третього підозрюваного в отруєнні Скрипалів – Денис Сергєєв. Про це повідомляють журналісти з групи «Bellingcat» і видання «Інсайдер». Це високопоставлений офіцер ГРУ, полковник чи генерал-майор 73-го року народження. Документи на ім'я Сергія Федотова він отримав 2010-го, там же, де його колеги Мишкін та Чепіга, відомі як Петрові Боширов.
Розслідувачі зазначають, що Федотов був у Британії під час нападу на Скрипалів, хоча й не вказують, яку саме роль він відіграв у злочині. Також цей офіцер може бути причетним до отруєння новачком болгарського бізнесмена у 2015 році. Сполучені Штати можуть провести власне розслідування вбивства Бориса Німцова. Таке передбачає новий законопроект про захист безпеки Америки від кремлівської агресії, представлений сенаторами цього тижня, повідомляють місцеві ЗМІ. У документі йдеться не лише про запровадження додаткових санкцій проти Москви, а й про встановлення правди щодо загибелі російського опозиціонера, якого розстріляли в лютому 2015-го. Законопроект ще має ухвалити Конгрес. Білий Дім готується до режиму надзвичайного стану. Як повідомили у прес-службі, сьогодні Дональд Трамп підпише держбюджет, що нарешті припинить шатдаун в країні. Водночас американський очільник оголосить про запровадження особливого правового режиму. Це допоможе йому отримати додаткові кошти для спорудження стіни на кордоні з Мексикою. Демократи розкритикували наміри президента, його рішення називають незаконним і погрожують судом. І про інші події далі в міжнародному огляді. Кількість жертв теракту в Індії зросла до 46. Напередодні у штаті Джема і Кашмір смертник підірвав автобус з правоохоронцями. Пасажирський транспорт їхав у колоні з 28 автобусів з силовиками. Відповідальність за напад взяло на себе екстремістське угруповання, що бореться за приєднання Кашміру до Пакистану. У паризькому метро облили кислотою пасажира. Інцидент стався близько 7 ранку на станції Гаре-де-Ліон. Молодий чоловік дістав опіки рук і обличчя. Його стан дуже тяжкий. Нападник утік з місця події. Громадський транспорт Берліна зупинився через найбільший за останні 7 років страйк. Працівники вимагають скорочення робочих годин і збільшення зарплатні. На маршрути не вийшли автобуси і трамваї, не працює і метро. Страйк тривав до 12-ї години, але і за півдня його наслідки відчули на собі сотні тисяч жителів німецької столиці. А роботу міжнародного аеропорту Дубая паралізувала поява невідомих дронів. Підозрілий літальний апарат помітили близько 10-ї години поблизу найзавантаженішого у світі литовища. Через це затримали кілька рейсів. Операторів дрона розшукують. Для таких порушників закони Арабських Еміратів передбачають суворі штрафи. У Парижі судять одного з лідерів руху жовтих жилетів. Ерика Друе звинувачують у організації незаконних демонстрацій. За це він на півроку може опинитися за ґратами. Окрім того, йому загрожує штраф на 7,5 тисяч євро. Протести жовтих жилетів, що 3 місяці не вщухають у Франції, завдали країні мільйонних збитків. Як зробити дешевшим газ для українських підприємств? Про це сьогодні говорили у Черкасах на зустрічі обласних профспілок. Лідер соціал-демократичної партії висловив своє бачення вирішення проблеми. Ми реально добуваємо газу більше, ніж споживають прості українці. Це враховуючи, що ми взагалі ніяких заходів енергозаощадження і енергозбереження в країні не проводимо. Лишається 2-3, уже сьогодні лишається по року 2-3 мільярди кубів газу, які, я вважаю, потрібно віддати у ту галузь і тим підприємствам, які потім зможуть дати поштовх у розвитку іншим галузям економіки. Єдина галузь, яка може стимулювати, дати укол в серце українській економіці і реанімувати українську економіку – це хімія. 30 років тому останній підрозділ радянських військ залишив Афганістан. Війна на території чужої країни тривала 10 років. І досі не встановлена точна кількість загиблих. За цей час 160 тисяч українців пройшли пекло афганської війни. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Невеличке містечко на Київщині Макарів. Серед люду, який поспішає у своїх справах, чоловіки у камуфляжі. Щороку вони збираються, щоб вшанувати пам'ять полеглих у боях побратимів воїнів-афганців. Через Афганістан пройшло 160 тисяч українців в составі армії Совєтського Союзу. Більше 3 тисяч погибли, пропали без вісті. И вот сегодня обижать этих людей – это верх цинизма. Их послали на войну, они выполняли свой долг. И сказать сегодня, обидеть, что они, вот, дескать, были неправильно, там, урезают ветеранские организации финансирования. Это дикость. Більшість афганців говорять про байдужість держави до їхніх проблем. Пенсії урізані, частина виплат фактично анульована. Та найбільше їх турбує те, що підтримку втратили сім'ї загиблих воїнів. Руки, ноги у нас у пацанов є, да? Худо-бедно, ну хоть на кусок хлеба ми заробляємо. Но мать, отец потеряли самое дорогое – сына, мужа.
Эта категория вообще, считаю, должна быть, ну, поднята. Они лишены все... В 14-м году льготы. В 14-м году отобрались льготы у семей погибших в Афганистане. С семьями погибших это вообще дикая история, когда у них были льготы и по коммунальной сфере, и по оплате телефона, и даже за проезд. И у них в 14-м году все отобрали. Это будем восстанавливать. А что касается военных пенсионеров, это будем пересчитывать пенсию, будем восстанавливать справедливость. Серед українців, які виконували наказ і боролися з ісламізмом в Афганістані, був і солдат Володимир Аугліс. Він разом зі своїм підрозділом забезпечував проходження колон військової техніки. Нині прикутий до ліжка чоловік не зміг прийти до меморіалу. Та колишні воїни із братства афганців намагаються триматися разом. І цього дня приїхали підтримати товариша. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах сотні людей прийшли провести в останню путь самотнього ветерана. Коли 97-річний вояк Другої світової Джеймс Мак'ю помер, його адвокат розмістив у соцмережі повідомлення, що пенсіонера просто нікому ховати, адже нікого з його рідних немає серед живих. Це зворушило мешканців містечка, де жив ветеран, і вони масово прийшли вшанувати земляка. На Галапагоських островах влаштували генеральне прибирання. Місцевий національний парк очищують від пластика, який прибило до берега хвилями. За тиждень роботи волонтери зібрали майже 4,5 тонни пластику. Серед знайденого чимало пляшок з Азії, які припливли на Галапагоси Тихим океаном. У національному парку кажуть, таке сміття може дрейфувати роками. У смітті ми знайшли шини, бензобаки, деталі холодильників, а також чимало мікропластика. Він небезпечний тим, що вже став складовою харчового ланцюга. Його ковтають дрібні тварини, а потім самі стають здобиччю для хижаків або навіть людей на островах. Гірськолижний курорт на даху сміттєпереробного заводу. Така дивовижа запрацювала у середмісті Копенгагена. У чому ідея та як це мчати пластиковим схилом, розповість Ольга Жидецька. 85 метрів ідеальної гірки для лижників, чи не в самому серці столиці Данії. Щоправда, зеленої та пластикової. Таким атракціоном прикрасив свій дах місцевий сміттєпереробний завод. Знаний як найекологічніше у світі підприємство з утилізацією відходів, тепер він ще й принаджує спортсменів. Матеріал, з якого виготовлений спуск, зветься невепласт. Автори ідеї запевняють, він міцний, еластичний і за ковзкістю не поступається справжньому снігу. Наш лижний спуск – це дещо інше, ніж звичайні гори. Ми обмежили відвідування 50 особами за годину, щоб люди тут справді відпочивали, а не простоювали в чергах. До того ж, на відміну від природних гір, наша пластикова. Тож кататися можна 365 днів на рік. Перші відвідувачі в захваті, адже улюблена розвага стала тепер ще й значно доступнішою. Це дивовижний досвід кататися просто в центрі міста. Замість витрачати 6, а то й 10 годин на дорогу до гірськолижного курорту, 10 хвилин і ти тут. Повноцінно лижний спуск запрацює вже навесні. Крім того, завод вже 2 роки щоденно спалює відходи 600 тисяч мешканців данської столиці, а ще забезпечує місто теплом та електрикою. Наш сміттєпереробний завод можна назвати найефективнішим у світі. Наша робота доволі гнучка. Коли вітер, перемикаємось на вітряні турбіни і можемо всю енергію спрямовувати на обігрів Копенгагена. Дим від спалювання ми очищуємо вкрай ретельно, тож викиди в атмосферу справді мізерні. Інноваційний проект реалізували за підтримки місцевої влади, що прагне зробити Копенгаген містом з найчистішим у світі повітрям. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. В американському штаті Мічиган врятували орла зі зледенілим хвостом. Птаха, що не міг злетіти через важку грудку криги, підібрали волонтери з місцевого зоозахисникового центру. Лід розтопили, а самого хижака відігріли. За кілька днів, коли пернатий достатньо зміцнів, його випустили на волю. Бути чи не бути лосю у червоній книзі? Між мисливцями та зоозахисниками розгорівся скандал. Одні за те, щоб тварину з реєстру викреслити, інші – щоб залишити. Хто має вирішити долю європейського лося, з'ясовували наші кореспонденти. Лося! Лося! Лося!
Більше року тому лосів було внесено до Червоної книги, та після цього мисливці подали позов до адміністративного суду столиці, аби той скасував відповідний наказ Мінекології. Без сутичок не обійшлося. Ви оприскали, я бачив, в мене заснято все на камеру. О, у нього з руки зелень. Зато мені хтось попав. Да, попав. Там на камері все є. То, мабуть, ваша зелень. Зоозахисники стверджують, для такого судового рішення немає підстав, а от для того, аби лося європейського у Червоній книзі таки залишити, достатньо. Перше, достовірні дані чисельності. Второе. Данные о сокращении ареала и данные о том, что условия среды обитания неблагоприятны для данного вида. Даже по официальным данным численность популяции лося в Украине упала в 3 раза. Фахівці провели свій аналіз по заповідним зонам і областям і виявили, офіційні дані по чисельності тварини завищені щонайменше в 4. Популяции лося практически в Украине не осталось. Речь идет о заходе, достаточно многочисленных заходах соседних территорий Белоруссии, Польши и России. Да, заходят, наверное, тысячи особей. Они заходят, тут же уходят, но большая их часть уничтожается браконьерами в течение буквально 24 часов. Через таку розбіжність даних щодо точної кількості лосів зооактивісти наполягають. Рішення про виключення з Червоної книги має приймати не суд, а вчені. Це рішення в країні щодо внесення лосів в Червону книгу мають визначати ні мисливці, ні навіть зоозахисники, а тільки 36 людей з комісії з питань Червоної книги. На цьому ми наголошуємо. І комісія абсолютною більшістю, 2/3 голосів. Три четвертини голосів, тобто переконливою більшістю прийняла це рішення. Тяганина між мисливцями та зоозахисниками досі триває. Та поки апеляційна скарга Мінприроди не розглянута, лось лишається у Червоній книзі. Полювання на нього суворо заборонене і карається законом, в тому числі кримінальним кодексом. Тому у 55 жінка вирішила почати все з нуля. Вона називає це віком щастя і переконує, що саме на пенсії найкращий час, щоб утілювати мрії. Я розказала про те, що я не тільки схудла, я змінила погляди на життя, я знайшла собі людей, які готові змінюватися. Спочатку курси англійської мови, потім семінари з ораторського мистецтва, пізніше тренінги з СММ. Ніна вірить, що вчитися, як і жити, ніколи не пізно. І байдуже, що поруч за партою сидять удвічі молодші студенти. Дуже гарні молоді люди, які «Ой, клас, а що ви тут робите?» Я кажу, прийшла до вас вчитися. І з того часу я якось зрозуміла, що від молоді треба вчитися. Вона веде групу з англійської для пенсіонерів, розробила власну програму схуднення, відвідує світські та модні заходи. Своєю енергією незвичайна бабуся ламає вікові стереотипи. Її прогулянка разом з ровесниками на самокатах викликала в перехожих справжній фурор. Боже, Боря, позитивних емоцій! Нещодавно ютуб-канал незвичної блогерки набрав понад 1000 підписників. І тепер зі свого хобі жінка може зробити бізнес. Поки ми тут з вами спілкувалися, у мене додався один підписчик. І зараз у мене вже на каналі достатньо підписчиків, щоб я могла заробляти гроші на каналі. Це називається монетизація, коротким таким словом. Я зможу розвивати свій канал далі. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». Видовищний майстер-клас, як виживати в джунглях, влаштували своїм іноземним колегам таїландські військові. Розповіли, приміром, що відновити сили можна, перекусивши багатими на протеїни комахами. А щоб поповнити запас води в організмі, потрібно випити зміїну кров. Незвиклі до азійських буднів вояки визнали, що таке навчання запам'ятається їм надовго. Мусульманські святині і визначні будівлі Шарджі ожили завдяки дивовижній інсталяції. Її влаштували в рамках фестивалю «Світла» в Арабських Еміратах. Підготувала захід міжнародна команда художників. Шоу тривало усього 15 хвилин та глядачів вразила
філігранна синхронність лазерної графіки і ритмів музики. Ну, мої колеги вражатимуть вас у подробицях тижня о 20-й. Я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!